Апофеоз, примітка. Апофеоз – тут картина, створена з метою показати у славі величі якусь постать, інституцію чи подію. Там, як у пташарні, сидів на високому стільці батько, а голубники реєстратури шелестіли стосами паперів, і всі гнізда й дупла аж заходилися цвіркотінням цифр. Простір великої крамниці темнішав і щоденно багатів новими запасами сукна, шевіоту, оксамиту і драпу. У глибині тьмяних полиць, всередині цих комор і сховищ холодної, ледь запліснявілої пістрявості, сторицею добирало собі відтінків темна і вистояна кольоровість речей, множився і насичувався потужний капітал осені. Там він ріс і темнішав, дедалі ширше, розсідаючись на полицях, мов на галерах якогось великого театру, поповнюючись і щоранку побільшуючись новими партіями товару, що його разом із ранковим холодом заносили, кречучи на своїх ведмежих плечах бородаті вантажники, обкутані випарами осінньої свіжості та горілки. Продавці випаковували всі ті нові запаси насичених кольорів і старанно до останньої шпарини та прогалини забивали ними нутрощі високих шаф. Це був гігантський реєстр усіляких кольорів осени, викладений шарами, посортований за відтінками, розгорнутий униз і вгору, ніби звуковими сходами чи гамами всіх барвних октав. Починаючись унизу, він полохливо і жалісно пробував альтові сповзання і напівтони. Відтак переходив до вицвілих попелищ далини, до гобеленових зелені та блакиту, і, ростучи вгору дедалі ширшими акордами, доходив до темного гранату, до індиго далеких лісів і до плюшевих шумливих парків, що потім через усі охри, сангвіни, рудуватості та сепії вийти в шелестку тінь прив'ялих городів і дійти до темного запаху грибів, до подиху порохна в надрах осінньої ночі і до глухого супроводу найтемніших басів. Батько ходив уздовж арсеналів сукняної осені і заспокоював та зацитькував ті масиви, їхню нарослу міць, самовпевнену потужність пори. Він хотів якомога довше утримувати цілими і неушкодженими всі ті запаси нагромадженої кольоровості. Боявся зіпсувати, проміняти на готівку той безцінний фонд осені. Проте він знав і відчував, що настане час, коли осінній вихор, спустошливий і теплий, звіється над цими шафами, і вони піддадуться, і ніщо не зможе зупинити їхнього виплеску, всіх струменів кольоровості, що вибухнуть по всьому місту. Наставала пора великого сезону. Вулиці оживали. О 6 вечора місто заквітало лихоманкою, будинки вкривалися червоними плямами, а люди снували, підсичені якимось внутрішнім вогнем, яскраво розмальовані та розодягнуті, з очима, що блищали святковою, вабливою і злою лихоманкою. На бічних вуличках, у тихих завулках, що привадили до вечірніх дільниць, місто було безлюдне. Тільки діти гралися на майданчиках під балконами, грались, аж забивало дух, галасливо і недоречно. Вони прокрадали до вуст малі мухурці і дули в них, щоб раптом яскраво наіндичитись великими і гелгітливими бризками наростів або закугутатися дурною північою маскою, червоною та розіп'яною, кольоровою осінньою машкарою, фантастичною і абсурдною. Здавалося, що вони роздуті і крикливі, от-от злетять у повітря довгими барвистими ланцюгами, і, мов осінні пташині ключі, потягнуться над містом ці фантастичні флотилії з промокального паперу та осінньої погоди. Інші з криками гасали на малих ляскітливих візках, що вигравали кольоровим трохкотінням коліс, дишлів і шпиць. Візки, навантажені їхнім галасом,
скочувалися вулицею вниз аж до розлитої там жовтої річки вечора, в якій розліталися на непотріб кружків, кілочків і паличок. І в той час, як дитячі забави робилися дедалі гучнішими та тіснішими, плями на місці темніли і зацвітали багряно, цілий світ раптом починав чорніти і в'янути, зненацька з нього виокремлювався примарний сутінок, яким заражалося все навколо. Ця сутінкова зараза підступно і отруйно ширилася на всі біч, просувалася від речі до речі, і все, чого вона торкнулася, вмить розкладалося, чорніло, розсипалося у порохну. Люди втікали від неї з тихим ляком, а вона їх умить наздоганяла, мов пошесть, темною висупкою на чолах, і вони втрачали обличчя, що відвалювалися великими безформними плямами і далі прямували вже без рис, без очей, гублячи на шляху маску за маскою, тож сутінки вже аж кишмаки шили від отих скинутих личин, щоб стеляти шлях їхньої втечі. Відтак усе починало заростати чорною, спорохнявілою корою, що лучилася великими клаптями, хворими ступами темряви. А коли внизу все нищилося і нівечилося в тихій розгубленості, в паніці швидкого розпаду, вгорі все вище розростався безмовний сполох зорі, що смикав мільйонами тихих дзвіночків, повнився злетом мільйонів незримих жайворів, що разом рвонули в одну велику і срібну безконечність. Потім зненацька була вже ніч, велика ніч, яку до того ще збільшували та роздували подихи вітру. В її помноженому лабіринті було вибито світляні гнізда. Крамниці, великі кольорові ліхтарні, сповнені здибленого товару і гамору покупців. Крізь освітлені шибки цих ліхтарень можна було спостерігати за галасливим і церемонно дивним обрядом осінніх закупівель. Ця велика, помережена складками осіння ніч поросла тінями, розпросторена вітрами у тих своїх темних складках, чиїла світлисті кишені, мішечки з барвистим дріб'язком, з пістрявою безліччю шоколадок, печива, колоніальної строкатості. Ті ядки і буди, позліплювані з коробок від солодощів, яскраво пообвішувані рекламами шоколаду, забиті мильними шматочками, веселим несмаком, позліткою, станіолем, кремовими трубочками, вафлями і м'ятними цукерками різних кольорів, були пристанівками. Густа і щільно збита докупи процесія, що тяглась артеріями осіннього міста. Так і текла ця ріка, переповнена гомоном, темними поглядами, хитрими зазираннями, ця пошматована розмова, посічена кусниками бесіда, велика сітка пліток, сміху та гамору. Здавалося, що то рушили юрмами осінні сухі маківки, сіючи маком голівки брязкальця, люди-каталки. Батько ходив яскраво освітленою крамницею, наслухаючи, сильно знервований і весь кольоровий від плям на щоках із блискучими очима. Крізь вітринне скло та вхідні двері доносився далекий шум міста, придушений гомін пливкого натовпу. Над тишею крамниці палакотіла світлом газова лампа, що звисала з високого склепіння і витісняла найменші сліди тіні з усіх шпарин та закамарків. Порожня простора підлога порипувала в тиші, у цьому світлі вона лічила вздовж і вшир свої блискучі квадрати. Шахівницю великих плиток, які говорили одні з одними потріскуваннями
тут і там, відповідаючи самим собі лункими хряскотами. Зате тканини лежали тихо, безмовні у своїй повстяній пухнастості, і перекидалися поглядами уздовж стін за батьковою спиною, обмінюючись від шафи до шафи тихими змовницькими знаками. Батько наслухав. Здавалося, ніби в цій нічній тиші його вухо видовжується і розгалуджується по той бік вікна фантастичним коралом, червоним поліпом на хвилях нічної мутняви. Він наслухав і чув. І з дедалі більшим неспокоєм він чув той віддалений приплив дедалі ближчих юрмищ. Вражено роззирався порожньою крамницею, шукав продавців. Але вони, темні і руді ангели, кудись відлетіли. Він залишився сам у тривозі перед натовпами, що от-от мали залити крамничу тишу нищівною голосною масою і розхапати, розібрати поміж собою всю цю багату осінь, що роками назбирувалась у просторих затишних коморах. Куди поділися продавці? Куди пропали ті красені херовими, зобов'язані стати на захист сукняних темних шанців? Батько болісно запідозрив, що вони саме грішать десь у нетрях будинку з дочками людськими. Примітка. Безумовно, алюзія до тексту Біблії «Буття» 6.1.3. Застигнувши в гризоті з блиском в очах, посеред світлої крамничої тиші, він внутрішнім слухом уловлював, що діється в нетрях будинку, в задніх коморах цієї великої кольорової ліхтарні. Будинок відкривався йому покій за покієм, комора за коморою, ніби зроблений з карт. Отож він бачив гонитву продавців за Аделею всіма порожніми ясно освітленими кімнатами, сходами вниз і вгору, поки вона не вирвалася і забігла на таку ж освітлену кухню, де забарикадувалася креденцом. Так вона там і стояла, захекана, сяйлива і радісна, усміхнено кліпаючи довгими віями. Продавці хихотіли, присідаючи за дверима. Кухонне вікно було відчинене в чорну велику ніч, сповнену шамотань і плетив. Чорні відхилені шиби палахкотіли відображенням далекої ілюмінації. Лискучі кастрюлі й бутлі нерухомо стояли довкіл і лисніли в тиші масною емаллю. Аделя обережно вихиляла з вікна своє кольорове розмальоване лице з трепетними очима. Вона виглядала продавців у темному подвір'ї, впевнена у їхній засідці. І от вона їх побачила, обережно, гусачком, один по одному, вони скрадалися до вікна під віконним карнизом уздовж стіни, червоної від спалахів далекої ілюмінації. Батько закричав у гніві та розпачі, але в цю мить гамір голосів зробився цілком уже близьким, і знагла освітлені крамничі вікна заповнилися людськими обличчями, покривленими від сміху і розбалаканими, з носами розплюснутими на лискучих шибках. Батько побагрянів від обурення і застрибнув на ляду. І коли натовп рушив штурмом на ту фортецю і галасливо попер усередину, батько з одного стрибка досяг полиць із сукном і, виснучи понад юрбою, щосили задув у великий роговий тромбон, сурмлячи тривогу. Проте склепіння ніяк не сповнювалося шумом ангелів, які поспішали б на допомогу, натомість кожному стогону труби відповідав сміхом великий хор натовпу. «Якубе, до діла, торгуй же, продавай!» – кричали всі. І ці крики, багато разів повторені, ритмізувалися в хорі і поступово ставали мелодією рефрену, що її виспівали всі ті горлянки. Тоді батько здався, зістрибнув з високого карнизу і з криком пустився на барикади сукна.
звеличений у гніві, з головою твердою, ніби багряний кулак, він вибіг, як бойовий пророк, на суконні шанці і зашаленів опором. Усім тілом він упирався в тяжезні згортки бавовни і виважував їх зі свого рубежу. Підлазив під велетенські свої сукна і звалював їх на згорблені плечі, щоб із висоти галереї скидати їх із глухим гуркотом на ляду. Згортки летіли, з лопотінням розгортаючись у повітрі і стаючи величезними корогвами по лиці звідусіль, вибухали драпіруваннями, водоспадами сукна, немов від удару Мойсеєвим жезлом. Примітка. Алюзія до біблійної сцени, в якій Мойсей видобув воду зі скелі. Так виливалися запаси шаф, гвалтовно звертаючись і широко плинучи ріками. Барвистий міст полиць випливав, більшав, множився і заливав усі столи та ляди. Стіни крамниці зникли під могутнім утворенням тієї суконної космогонії. Примітка космогонія – сукупність уявлень про походження і початковий стан світу. Тут матерія в процесі формування Всесвіту в могутньому космічному вимірі. Під усіма тими гірськими пасмами, що громадилися у потужні масиви. Поміж схилами гір відкривалися широкі долини, а серед просторого пафосу вершин проламувалися лінії континентів. Крамничий простір поширшав і став панорамою осіннього краєвиду з озерами і далечінь. Примітка. Ханаан – біблійна країна, в якій жив Яків та його рід. А внизу, в підніжжі того Синаю, що виріс із батькового гніву, метушився, лаявся, гендлював і влаштовував Баала – народ. Примітка. Баал – ханаанське божество або група башків, причетних до природи і плодовитості. Його представники хапалися за тканини складки, обгорталися кольоровими сукнами, обмотувалися імпровізованими плащами стилю доміно і безладно молотили язиками. Примітка, доміно тут плащ із каптуром, який спершу носили тільки ченці, згодом маскарадний стрій. Батько зненацька виростав над цими гендлярськими групами і, видовжений гнівом, побивав згори всю ту ідолопоклонницьку масу потужним словом. Потім, під'южуваний розпачем, він видряпувався на найвищі галереї шаф, ошаліло ганяв бантинами полиць, лункими дошками оголених рештувань, переслідуваний видивами безсоромної розпусти, яку перечував за своєю спиною в нетрях власного дому. Примітка бантини тут радше в етимологічному значенні окіло точка, в цьому випадку полиці, що йдуть периметром приміщення. Продавці якраз досягли залізного балкону на висоті вікна і, вчепившись у балюстраду, заламали Аделю в поясі та витягли її через вікно. Вона лише кліпала, волочучи за собою свої стрункі ноги в шовкових панчішках. В той час, як батько, вражений огидністю гріха, гнівом своєї жестикуляції зливався із жахом усієї картини, безтурботний Баалів народ унизу віддавався розперезаним веселощам. Якась парадійна пристрасть, чи то зараза сміху, опанувала юрбою. Як можна було вимагати споважніння від цього збіговиська людей калатал, від цих пустих товкачів? Як можна було вимагати розуміння батькових великих печалей від цих млинків, що ненастанно перемелювали кольоровий непотріб слів?
Глухі до гуркотань пророчого гніву, всі оті гендлярі в шовкових бекешах присідали малими групками навколо складчастих сукняних пагорбів, багатослівно розтрушуючи серед сміху переваги товару. Примітка: шовкові бекеші – одяг ортодоксальних євреїв, довгі накидки, врізані в талію із заднім розрізом, схожі на бекеші угорського походження, що були популярні в Польщі, починаючи із 17 століття. Ця чорна біржа розносила своїми пруткими язиками шляхетну субстанцію краєвиду, подрібнювала її січкою балаканини і за малим не ковтала. Трохи далі, перед високими водоспадами просвітлених тканин, стояли групи євреїв у кольорових халатах і великих ковпаках із хутра. Примітка: це елементи традиційного єврейського одягу. Це були мужі високої ради, сповнені гідності і достойники, що погладжували свої довгі плекані борди і вели стримано дипломатичні розмови. Примітка: висока рада – орган, який вперше згадується за часів грецького панування у 3 столітті до нашої ери, складався з представників єврейської аристократії. Головував у ньому найстарший каплан. Під римським протекторатом Синедріон був найвищим органом влади, тут у переносному значенні. Одяг вказує настрої сучасних шульців євреїв, можливо, членів управи єврейської територіальної громади. Однак і в цьому церемонному спілкуванні, як і в поглядах, якими вони обмінювалися, чаївся блиск усміхненої іронії. Поміж цими групами снував простолюд, безликий натовп, сірома без лиця та характеру. Він наче заповнював прогалини у видовищі, вистеляючи тло дзвінками і брязкальцями бездумної говорильні. Це був геть блазнюватий прошарок, розтанцьоване зборище полішенелів та арлекінів, яке само по собі, не маючи поважних торговельних намірів, доводило до абсурду початі де-не-де оборудки своїми благинськими фіглями. Примітка: полішенель з французької, комічний герой французького театру ляльок, походить від пульчинели з італійської комедії. Арлекін – традиційний персонаж, вічно закоханий, спритний слуга. Однак, поступово знудившися власним блазнюванням, цей веселий народець розсіювався в найдальших околицях краєвиду і там поволі губився серед скелястих визубнів та долин. Швидше за все, ті веселуни один за одним провалювались в якісь щілини чи зникали у складках терну, ніби бальної ночі стомлені забавами діти по кутках і закамарках помешкання. Тим часом батьки міста, мужі великого Синедріону, походжали сповненими повагою і гідністю гуртами і вели свої глибокі тихі диспути. Розійшовшись по всій великій гористій країні, вони крокували удвійко чи втрійко далекими крутими дорогами. Їхні темні й малі силуети залюднювали всю ту пустельну височину, над якою висло темне й тяжке небо, поморщене складками, і похмуре, розорене довгими паралельними борознами на срібні та білі скиби, що відкривали в глибині все дальші поклади своїх нашарувань. Світло лампи творило в тій країні штучний день, дивний, без світанку та вечора. Батько потрохи заспокоювався. Його гнів укладався і застигав у покладах і нашаруваннях краєвиду. Тепер батько сидів на галереях найвищих полиць і вдивлявся в дедалі осіннішу розлогу країну. Він бачив, як на далеких озерах ловили рибу. У маленьких лусочках човнів сиділо по двоє рибалок, які спускали в воду сіті.
На берегах він бачив хлопців, що несли над головами кошики з трепетним сріблястим уловом. Тоді ж він і зауважив, як групи мандрівників звіддалік задирали голови до неба, показуючи на щось руками. І тут таки небо вкрилося якоюсь кольоровою висипкою, осипалося розхвильованими плямами, які росли, дозрівали, і раптом наповнили простір дивним народом птахів, що описували кола, рухаючись по великих перехресних спіралях. Усе небо наповнилось їхнім високим летом, лопотінням крил, величезними лініями тихих буянь. Деякі з них, ніби величезні лелеки, линули на нерухомо розпростертих крилах, інші, схожі на пучки кольорового пір'я чи якісь дикунські трофеї, тріпотіли незграбно і важко, щоб тільки втриматися на хвилях теплої аури. Ще інші, незугарні поєднання крил, міцних ніг і обскубаних ший, нагадували неймілі опудала грифів та кондорів, з яких сиплеться тирса. Серед них були птахи двоголові або з надмірно великими крилами. Батько підвівся на бантині, облитий раптовим блиском, і витягнув руку, прикликаючи птахів своїм давнім закляттям. Він упізнав їх, цілком зворушений. Це були далекі, забуті нащадки того пташиного поріддя, яке Аделя свого часу розігнала на всі сторони неба. Тепер воно поверталося. Звиродніле і розпущене штучне поріддя, здегенероване і внутрішньо змарніле пташине плем'я. Дурнувато обдароване зростом і недоречно велике, воно було всередині пусте і неживе. Уся вітальність отих птахів перейшла в їхнє оперення і вибуяла у фантастичність. Це було щось на зразок музею загублених видів або звалища пташиного раю. Деякі з них літали навзнак, наділені тяжкими незрадними дзьобами, схожими на колодки й замки, навантажені кольоровими наростами, і були сліпі. Але як зворушило батька це неочікуване повернення, як він дивувався цьому пташиному інстинкту, цій прив'язаності до майстра, що її той рід вигнанців плекав, мов легенду, в душі, щоб урешті по багатьох поколіннях, в останній день перед засанням племені, знову принести на прадавню батьківщину. Однак ті паперові сліпі птахи вже не впізнавали батька. Даремно він їх кликав давнім закляттям, забутою пташиною мовою. Вони його не чули і не бачили. Знало, в повітрі засвистіли камені. То веселуни. Дурне і безголове поріддя почали цілити своїми кулями у фантастичне небо птахів. Намарне батько застерігав, намарне погрожував заклинальними помахами. Не почули його і не побачили. А птахи падали. Поцілені каменями, вони тяжко обвисали і в'янули вже в повітрі. Перш ніж долетіти до землі, вони ставали безформною купою пір'я. Умить височина вкрилася тією дивно-фантастичною падлиною. Поки батько добіг до місця різні, весь чудовий пташиний рід уже лежав мертво розкиданий по скелях. Щойно тепер зблизька батько міг роздивитися всю злиденність цього зубожілого племені, всю кумедність його низькопробної анатомії. То були величезні пучки пір'я, аби як напхані старим стервом. У багатьох не можна було побачити голову, оскільки та палицеподібна частина тіла не носила жодних ознак душі. Деякі були
вкриті, мов зубри, кудлаткою, злиплою шерстю і гидотно смерділи. Інші нагадували горбатих, лисих і здохлих верблюдів. Ще інші були швидше за все з певного сорту паперу, порожні всередині, але надзвичайно кольорові ззовні. Деякі виявилися зблизька нічим іншим, як великими павинними хвостами, кольоровими віялами, що в них невідомо, як було вдихнуто якусь видимість життя. Я бачив сумне повернення батько. Штучний день повільно забарвлювався кольорами звичайного ранку. Найвищі рівні спорожнілої крамниці вже насичувалися барвами ранкового неба. Серед фрагментів загаслого краєвиду і повалених лаштунків нічного видива батько побачив продавців, які саме прокидалися. Вони підводилися між сувою в тканини і позіхали до сонця. У кухні поверхом вище Аделя тепла від сну і розкуйовджена молола каву, притискаючи млинок до білих грудей, від чого зернята приймалася блиском і жаром. Кіт умивався в сонячних променях. Санаторій під клепсидрою. Я зву її просто книгою, без жодних означень та епітетів, і в цьому самостримуванні та обмеженні безрадне зітхання, тиха капітуляція перед неосяжністю трансценденту. Поза як жодне слово, жодне наближення не можуть заблиснути, запахтіти, сколихнути трепетом, перечуттям тієї речі без назви, що навіть перший її присмак на кінчику язика перевершує всі межі нашого захвату. Примітка: трансцендент – те, що існує поза видимою дійсністю або ж поза досяжністю розумового. Перед цією річчю без розмірів, цією красою без ліку безсилюють і пафос прикметників, і помпезність суперлятивів. Утім, читач той справжній, на якого розраховується оповідь, усе одно зрозуміє, щойно я загляну йому глибоко в очі і на самому їхньому дні спалахну отим блиском. У цьому короткому і сильному погляді, в мимобіжному стиску руки він підхопить, піймає, розгледить і в захваті заплющить очі понад таким глибоким проникненням. Бо хіба ж під столом, що всіх нас ділить, ми потайки не сплітаємо руки? Книга. Десь у досвідках дитинства, у перших променях життя, мій обрій заяснів її лагідним світлом. Вона лежала на батьковому столі у всій своїй славі, а батько, безгучно занурившись у неї, наслиненим пальцем терпляче потирав рельєфи її перебиванок, поки сліпий папір не починав тьмяніти, мутнішати, повнитися блаженним перечуттям, і ось уже він облазив промокальними клаптями, відслиняючи краєчок чогось подібного на павичеве око з віями, а погляд, умліваючи, зіходив у незайманий світанок божих барв, у чудову вільготу найчистішої лазурі. О спадання палуди, о вторгнення світла, о блаженна весно, о батьку! Іноді батько відривався від книги і виходив. Тоді я лишався з нею сам на сам, і вітер ішов її сторінками. Так розсипаючись, відлітала сторінка за сторінкою і м'яко всякала у краєвид, насичуючи його кольоровістю. Часом книга засинала, і вітер роздував її лагідно,
ніби столисткову троянду. Вона розгорталася пелюстина по пелюстині, повіка за повікою. Всі сліпі оксамитові заспані, криючи в своїй серцевині на самому денці лазурову зіницю, повинну суть, галасливе гніздо колібрі. Це було дуже дивно. Тоді ще не було матері. Дні я проводив сам на сам із батьком у нашій тоді ще завбіжки зі світ кімнаті. Прізьбо подібні кришталики, що звисали з люстри, наповнювали кімнату розсіяними кольорами, розбризканою по всіх куточках веселкою, і коли люстра оберталася на своїх ланцюгах, вся кімната пускалася в мандри фрагментами веселки, так, наче сфери сімох планет закручувалися навколо себе. Я любив стояти між батьковими ногами, обійнявши їх з обидвох боків, ніби колони. Іноді він писав листи. Я вилазив на стіл і захоплено спостерігав за викрутасами підпису, плутаними та видкими, мов, колоратурні трелі. У шпалерах бронькувалися усмішки, проступали очі, перевертом ходили фіглі. Щоб розважити мене, батько пускав у веселковий простір мильні бульбашки з довгої соломки. Вони вдарялися до стін і лускали, залишаючи в повітрі свої барви. Потім прийшла мати, і та колона світла ідилія скінчилася. Заморочений материнськими пестощами, я забув про батька, а моє життя поточилося новою, інакшою колією. Без див і свят. І я, можливо, назавжди забув би й про книгу, коли б не та ніч і не той сон. Якось я прокинувся темним зимовим світанням. Під завалами пітьми глибоко внизу тліла понура зоря. І, маючи ще під повіками, муравлисько розмитих фігур та знаків, почав невиразно і плутано, охоплений смутком і спізнілим жалем, марити вголос про стару втрачену книгу. Ніхто не розумів мене, і роздратований такою тупістю, я почав ще настирливіше доскуляти батькам і в нестерпній гряці доймати їх. Босий, в самій лише нічній сорочині, я, тремтячи від збудження, перевернув усю батькову бібліотеку і, розчарований та злий, кинувся безпорадно описувати приголомшеній публіці ту неописувану річ, якій жодне слово і жоден образ, накреслений у повітрі моїм тремким витягнутим пальцем, не могли дорівнятися. Я весь час видихався у своїх жахливо заплутаних і суперечливих оповідях, тож плакав від безсилого розпачу. Усі стояли наді мною безпорадно і знічено, соромлячися власного безсилля. У глибині душі вони усвідомлювали свою провину. Моя гвалтовність, нетерплячий і зігніваний тон моїх вимагань надали мені видимість правоти, перевагу добре вмотивованої претензії. Тож вони раз у раз підбігали з усілякими книжками, силкуючись утиснути їх мені в руки. Я обурено відкидав їх геть. Одну з них, товстий і важезний фоліант, батько знову і знову підсовував мені з боязким намовлянням. Я відкрив її. То була Біблія. На її сторінках я побачив велику подорож тварин, що тяглися шляхами, розтікалися в поході далеким краєм, а також побачив небо, усе в ключах і лопотіннях, і велетенську перевернуту піраміду, далекий вершечок якої торкався ковчега. Примітка, йдеться про Ноїв ковчег, який порятував у собі усі види тварин під час потопу, перевернута піраміда, в такому разі є швидше за все зображенням генеалогічного дерева тваринного роду, витоки якого знаходяться в ковчезі.
Я звів на батька сповнені докор очі. «Ти знаєш, батьку, – заволав я, – ти добре знаєш, не крийся і не викручуйся. Ця книжка тебе викрила. Навіщо ти підсовуєш мені цей невдалий апокриф, тисячну копію, недолугий фальсифікат? Куди ти подів книгу?» Батько відвів очі. Минули тижні, і моє збурення трохи спало і затихло. Проте видіння книги і далі палало у моїй душі ясним вогнем. Великий, шелесткий кодекс, розбурхана Біблія, сторінками якої йшов вітер, плюндруючи її, ніби величезну розсиписту троянду. Батько, забачивши мене дещо спокійнішим, певно разу обережно підійшов і мовив тоном лагідної пропозиції. По суті справи, існують лише книжки. Книга – це міф, у який ми віримо замолоду, але із плином років перестаєш ставитися до неї поважно. Я вже тоді мав інше переконання, бо знав, що книга є постулатом, що вона – завдання. На своїх плечах я вже відчув тягар великої місії. Я не сказав нічого, сповнений зневаги і запеклої похмурої гордині. Адже на той час я вже заволодів тим шматком книжки, тими її жалюгідними рештками, які дивний трафунок долі закинув мені в руки. Я старанно ховав той скарб від усіх очей, засмучений глибоким занепадом книги для скалічених залишків, якої не зміг би знайти співчуття ні в кому. А сталося це так. Одного з днів тієї зими я застав Аделю під час прибирання зі щіткою в руці, спертою на пепітр, на якому лежав якийсь подертий шиток паперу. Я вихилився вперед з поза її плеча не так з цікавості, як щоб вкотре вдихнути запах. Я глянув на гравюру. На великому аркуші інфоліо було зображено жінку з радше міцними і присадкуватими формами та енергійним досвідченим обличчям. З голови цієї дами розливався величезний волосяний кожух, що ваговито скочувався з плечей і кінчиками товстих сплетінь волочився по землі. То був якийсь неймовірний вибрик природи, складчастий і просторий плащ, що його наче випряли з коренів волосся, і тяжко було уявити собі, ніби такий тягар не завдає дошкільного болю і не обезвладнює перевантажену ним голову. Однак володарка цієї краси носила її, здавалося, з гордощами, а видрукований поруч жирним шрифтом текст оповідав історію цього дива і починався так. Я Анна Челлох, народилася в Карловицях у Моравії, моє волосся росло дуже погано. Примітка. Текст автентичної реклами засобу для волосся, що стимулював його ріст, надзвичайно популярної за часів Шульцевої молодості. Юзеф Вітлін присвятив цій такій рекламі жартівливо-сентиментальний вірш. Це була довга історія з розвитком, схожа на історію Йова. Анна Челох волею Божою страждала на поганий ріст волосся. Ціле містечко журилося цим її упослідженням, яке їй випробачали з огляду на бездоганне життя. Хоч бути цілком безвинним воно й не могло. І от наслідком палких молитов сталося так, що її з голови було знято закляття. Анна Челох сподобалася ласки просвітлення, отримала знаки та вказівки,
і приготувала цілком особливий, чудодійний засіб, який подарував її голові врожайність. Вона почала заростати волоссям, ба більше її чоловік, брати і кузени з дня у день так само вкривалися тугим чорним хутром заросту. На другій стороні аркуша Анну Чилох було зображено після шеститижневого користування її рецептом в оточенні братів, шуряків та небожів, усі як один мали бороди до пояса і вуса, з подивом приглядалися до цього справдешнього вибуху непідробної ведмежої чоловічості. Анна Чилох ощасливила все містечко, на яке зійшло справжнє благословення у вигляді розхвильованих чуприн і довжелезних грив, а його мешканці могли, мов широкими мітлами, замітати землю бородами. Анна Чилох стала апостолицею волохатості. Ощаслививши рідне місто, вона запрагнула ощасливити увесь світ і просила, вмовляла, благала прийняти як порятунок той Божий дар, той чудовий засіб, таємниці якого знала лише вона. Цю історію я прочитав з заделеного плеча, і раптом мене пронизала думка, що від доторку, якої я ледь не загорівся. Та це ж була книга. Її останні сторінки, її неофіційний додаток, зворотний бік, заповнений відходами і непотребом. Фрагменти веселки закружляли у розвихрених шпалерах. Я вирвав той щиток заделених рук і неслухняним голосом видихнув. «Звідки в тебе ця книжка?» «Дурний ти», – відповіла вона, знижуючи плечима. «Вона ж лежить отут завжди. Ми щодня виримаємо з неї сторінки, щоб загортати м'ясо і батькові сніданки». Я побіг до своєї кімнати, збурений до дна, з палахким лицем, я почав неслухняними руками гортати сторінки шитка. На жаль, їх було заледве кільканадцять. Жодної сторінки головного тексту, самі тільки анонси і оголошення. Відразу ж по пророцтвах довговолосої Севілли йшла сторінка, присвячена чудодійним лікам на всі хвороби й негаразди. Ельза флюїд з лебедем, так називався той бальзам, що творив дива. Примітка автоматичне оголошення з часів Шульцевої молодості. Дивись, Фіцовський, регіони Великої Єресі. Сторінка повнилася завіреними свідоцтвами і приголомшливими розповідями осіб, що на них ті дива збулися. Зі Славонії, Семиграда, Буковини сунули якісь щойно одужалі персонажі, сповнені запалу свідчити палким і зворушеним словом розповідати свої історії. Примітка. Славонія – регіон у північно-східній Хорватії, розташований у міжріччі Дунаю, Драви та Сави. Семиграддя – регіон у центральній Румунії, як і згадана поруч із ними Буковина. Перед Першою світовою війною ці землі належали австро-угорській монархії. Вони йшли забинтовані і згорблені, потрясаючи вже непотрібними протезами, зриваючи з очей пластирі і пов'язки зі скрофул. Примітка скрофули – пухлини лімфатичних вузлів шиї, найчастіше спричинені туберкульозом. Крізь оті калічі процесії виднілися далекі сумні містечка під білим як папір небом, затвердлі від прози і буденності. То були забуті в товщах часу поселення, де людей прив'язано до їхніх дрібних доль, від яких не відірватися ні на мить. Швець був шевцем до останньої жилки, пахнув шкірою, мав дрібне і збідоване лице, короткозорі бліді очі над безбарвними обвислими вусами і почувався шевцем на всі сто. І якщо не боліли їм виразки, не ломило в кістках, а пухлина не валила в барліг, то вони були щасливі своїм безбарним сірим щастям, курили дешевий тютюн,
жовтий цісерсько-королівський тютюн або ж тупо стовбичили перед кіоском з лотерейними білетами. Коти перебігали їм дорогу то зліва, то справа. Снився чорний собака і свербіла рука. Інколи вони писали листи за збірниками зразків листування, старанно наклеювали марки і сповнені вагань та недовіри, вкидали їх до поштової скриньки, в яку вдаряли кулаком, начебто будячи, а їхніми снами потім перелітали білі голуби з листами в дзьобах і зникали в хмарах. Дальші сторінки здіймалися понад сферою буденного в регіони чистої поезії. Там були гармонії, цитри і арфи, колишній супровід ангельських хорів, нині ж завдяки виробничому прогресу, доступні за популярними цінами кожній простій людині, богобоязливому людові для покріплення сердець і добропристойних розваг. Там були катеринки, справжні дива техніки, наповнені захованими всередині флейтами, свищиками і пищиками, солодкотрельними, ніби схлипи солов'їного гнізда, органчиками, неоцінений скарб інвалідів, джерело калічних надприбутків, загалом незамінне в кожному домі з музичною традицією. Тож виділялися й ті катеринки, гарно розмальовані, переношувані на плечах непоказних сірих дітків, обличчя яких, поїджені життям, були наче затягнуті павутинням і геть невиразні, обличчя й сльозавими, нерухомими очима, що повільно витікали з очниць, обличчя вихолощені життя, такі знебарвлені і невинні, мов кора дерева, потріскана від усіляких негод, і як вона пропахлі вже тільки дощем та небом. Вони давно забули, як звалися, яким були, і отак погублені в собі самих, човгали із зігнутими коліньми, дрібними рівними крочками, у своєму здоровенному важкому взутті, уздовж прямої і незмінної лінії, проведеної почерез круті та плутані стежки перехожих. Білими, позбавленими сонця, щерствілими від холоду і зануреними в буденність, перед полуднями вони непомітно вив'язувалися з юрби, розставляли ніжки своїх катеринок на перетинах вулиць під жовтою смугою неба, перекресленою телеграфними дротами, серед людей, що тупо кудись поспішали, піднявши коміри, і заводили свої мелодії не спочатку, а з місця, на якому вчора спинилися, і грали «Дейзі, Дейзі, ти скажи мені», а з димарів клубочилися білі султани пари. І дивна річ, ця мелодія, заледве почата, відразу ж застрибувала в свою нішу, знаходила своє місце в цій порі, в цьому краєвиді, так, ніби споконвіку, належала цьому замисленому і в собі самому погубленому дні, а з нею в такт бігли думки і сірі турботи перехожих поспішак. І коли через певний час мелодія закінчувалася довгим протяглим вищанням, вирваним із нутрищів катеринки, яка тут таки заводила щось цілком інше, думки й турботи на мить завмирали, наче змінюючи крок у танці, а потім, не роздумуючи, починали кружляти в зворотному напрямку, в такт новій мелодії, що вже линула з катеринчених сопілок «Маргарито, мій коханий скарби». І в тупій байдужості такого передполудня ніхто й не зауважував, що сенс існування змінився дощенту, що все рухається не в такт із «Дейзі-Дейзі», а геть навпаки «Маргарито». Перегортаємо ще одну сторінку. Що це? Весняний дощ? Ні, то сиплеться пташине цвірінькання, мов сірий дріб на парасолі, бо саме тут вам пропонують придбати справжніх гарцьких канарок, цілі клітки шпаків і щигликів, цілі кошики крилатих співунів-гаворонів. Веретенчасті, легкі,
мов набиті ватою, судом настрибучі, вертляві, мов на шворінь посаджені, і галасливі, мов зазолі з годинників, вони були втіхою в самотності, заміняли неодруженим тепло родинного вогнища, із найтвердіших сердець видобували материнську ласку, скільки мали в собі пташиного і зворушливого, що вмить, коли їхня сторінка перегорталася, вони посилали вам у слід свої одностайні і вабливі щебетання. Однак у подальшому той нещасний зшиток усе більше занепадав. Тепер він збочив на манівці якоїсь сумнівно-шарлатанської ворожби. У довгому плащі з усмішкою, що її наполовину поглинала чорна борода, хто б це тут пропагував свої послуги шановній публіці. Пан Боско з Мілану, визначний майстро чорної магії, він промовляв довго і невиразно, демонструючи на кінчиках пальців щось таке, що ж ніяк не сприяло більшій зрозумілості. І хоча на власне переконання він доходив дивовижних висновків, значення яких, здавалось, устигав зважити своїми чутливими пальцями, поки їхній легкий сенс не звітрився в пучок, і хоч як витончено він сигналізував про вигини діалектики, застережним скиданням брів, готуючи нас до чогось надзвичайного, його все одно не розуміли. Ба гірше, не хотіли розуміти, і покидали з усією його жестикуляцією, притишеним голосом та цілою амплітудою темних усмішок, щоби швидше перегорнути останні на клапті розшматовані сторінки. На цих останніх сторінках, які вже цілком очевидно западали в безглузду маячню, в незаперечний абсурд якийсь джентльмен пропонував свій безвідмовний метод, як стати енергійним та принциповим у рішеннях, і багато говорив про характер та засади. Але вистачало тільки перегорнути сторінку, щоб відчути себе геть здезорієнтованим як у принциповості, так і в засадах. Там на кін виходила дрібним кроком, обвита шлейфом сукні, така собі пані Магда Ванг, і з висоти обтислого декольте заявляла, що їй сміятися хочеться з чоловічих засад і принциповості, і що її спеціальністю є ламання найсильніших характерів. При цьому вона ніжкою розгладжувала шлейф по землі. Для цього існують методи. Цідила вона крізь зуби безвідмовні методи, про які вона не збирається довго розводитися, відсилаючи всіх до своїх щоденників під назвою «Знів пурпурових». Видавництво Інституту антропософії в Будапешті, де вона звітує про результати своїх колоніальних досліджень в царині дресирування людей, останній вираз із притиском та іронічним зблиском очей. Примітка, щоденники Магди Ванг існували насправді. Їх було видано в роки Шульцевого дитинства. І дивна річ, ця сповільнена і безцеремонна в своєму базіканні дама була, здавалося, цілком упевнена у відданому сприйнятті саме тих, про кого вона говорила з таким цинізмом, і в цьому особливому запамороченні та миготінні відчувалося, що вектори моральних означень дивним чином зісунулися, і що ми потрапили до іншого середовища, в якому компас почувань діє навспак. Це було останнє слово книги, і воно залишало присмак. Поглинутий читанням, я забув про обід. Перечуття не підвело мене. Це був автентик, святий оригінал, хоч і в такому глибокому приниженні та занепаді. І коли з пізнім присмерком
блаженно усміхнений, я вкладав шиток до найглибшої шухляди, прикриваючи його згори задля маскування іншими книжками. То мені здалося, що насправді я вкладаю до сну в комоді зорю, яка вічно засвічується від себе самої, проходить крізь усі спалахи та яріння і повертається знову, не бажаючи кінчатися. Як же збайдужів я до всіх книжок. Бо звичайні книжки схожі на метеори. Кожна з них має тільки мить, єдиний момент, коли з криком злітає, як Фенікс, палаючи всіма сторінками. Примітка Фенікс – у єгипетській міфології птах, який щоразу згоряє у своєму гнізді і щоразу відроджується з попелу. Задля цієї миті, цього єдиного моменту ми згодом їх любимо, хоч на той час вони вже лиш попіл. З гіркою резигнацією ми часом мандруємо тими схололими сторінками, пересуваючись дерев'яним постукуванням, ніби на мистини вервиці, їхні мертві формулюваннячка. Екзегети книги стверджують, що всі книжки тяжіють до автентика. Примітка «екзегет» – тут учений, що тлумачить незрозумілі місця важкого символічного тексту. Вони живуть лише позиченим життям, яке у мить злету повертається до свого старого джерела. Це означає, що книжок меншає, а автентик натомість росте. Проте ми не хочемо зануджувати читача викладом доктрини. Хотілося би звернути увагу на одну єдину річ. Автентик живе і росте. Що з цього випливає? А те, що коли наступного разу ми відкриємо шиток, то хто знає, де на той час опиниться Анна Чолох зі своїми послідовниками. Може, побачимо її довговолосу прочанку, що своїм плащем замітає моравські гостинці, мандруючи далеким краєм, білими, зануреними в буденність і прозу містечками, і роздає зразки бальзаму Ельзафлюїд серед простаків божих, замучених пухарями і коростами. І що тоді зроблять поштиві містечкові бородані, паралізовані своїми гігантськими заростами? Що зробить вірна громада, приречена плекати і порядкувати свої надмірні врожаї? Хто знає, чи не накуплять вони собі справжніх катеринок зі Шварцвальду, і чи не рушать у світи за свою апостолицею, щоб шукати її по всій країні, граючи повсюдно Дейзі, Дейзі. Примітка Шварцвальд – гірська система на південному заході Німеччини. Одіссея бороданів, що блукають з катеринками поміж містами у пошуках своєї духовної матері. Коли вже знайдеться гідний такої епопеї рапсод? Примітка рапсод у старовинній Греції – мандрівний епічний співець. Бо на кого ж покинули вони град, відданий їм під опіку? Кому довірили правити душами в місті Анни Чолох? Хіба вони не могли передбачити, що позбавлене своєї духовної еліти, своїх осяйних патріархів, місто провалиться в зневіру та зрадництво і відчинить браму? Кому? Ах, цинічній підступній Магді Ванг, видавництво Інституту антропософії у Будапешті, яка заснує в ньому школу дресирування людей – і ламання характерів. Однак повернімося до наших прочан. Хто не знає цієї старої гвардії, цих мандрівних кімврів, цих жагучих брюнетів з міцними на позір тілами, зробленими із тканини без м'язів та соків? Примітка кімври – старогерманські племена, що в давнину заселяли півострів Ютландія. Наприкінці другого століття до нашої ери нападали на римлян, але були розбиті. Тут варвари з могутнім заростом.
Уся їхня сила, вся міць пішла у волосяний покрив. Антропологи здавна морочаться цією особливою расою, завжди одягнутою в чорні вбрання, завжди з товстими срібними ланцюгами на черевах, з пальцями, що всіні важкими мосяжними перснями. Я люблю їх, цих поперемінно то Каспарів, то Балтазарів, їхню глибоку статечність, похоронну декоративність, ці чудові чоловічі екземпляри з гарними очима, наділені масним полиском паленої кави. Люблю цей шляхетний брак вітальності в розбуялих і губчастих тілах, родовий розклад і розпад, засапане дихання могутніх грудей і навіть запах валер'яни, що на всі біч поширюють їхні бороди. Немов ангели обличчя, вони часом несподівано постають у дверях наших кухонь, величезні і засапані, і відразу втомлені, витирають піт із зрошеного чола, крутячи синюватими білками очей, і в цю мить забувають свою місію і здивовані, шукаючи пояснення підстав для своєї появи, простягають руку по милостиню. Повертаємося до автентика. Проте ми й не полишали його, і тут ми вкажемо на дивну рису зшитка. Тепер вже зрозуміло читачеві. Зшиток розвивається під час читання. Його межі зусібіч відкриті для всіх можливих видозмін і перетікань. Цим разом, наприклад, ніхто вже не пропонує гарських щегликів, бо з катеринок згадуваних брюнетів, з вигинів і виломів мелодії в нерегулярній повторюваності випурхують оті пернаті віночки, аж ринок уже засипаний ними, наче кольоровими літерками. Оце так, розмноження мерехтливе, сповнене щебету. Навколо всіх виступів, стовпчиків та короговок утворюються справжні кольорові затори. Все аж тріпоче в боротьбі за місце. І достатньо виставити з вікна ключку костура, щоб обліплену тріпотливим і ваговитим гроном затягти її назад до приміщення. Отак ми швидкими кроками наближаємося в нашій оповіді до тієї чудової катастрофічної епохи, яку в невдовзі вже забракне нам барв у наших тиглях, а в душі близько, щоб розставити найвищі акценти, провести найпросвітленіші і вже трансцендентальні контури на цьому полотні. Що таке геніальна епоха і коли це було? Тут ми змушені на хвилину стати цілком езотеричними, ніби пан Боско з Мілану, і понизити наш голос до проникливого шепоту. Мусимо підсилювати наші розважання багатозначними усмішками, іначе щіпку солі, розтирати між кінчиків пальців тонку матерію неосяжного розуму. Не наша вина, якщо іноді ми виглядатимемо, як оті продавці невидимих тканин, що за допомогою вишуканих рухів демонструють свій шахрайський товар. То була геніальна епоха, чи не було її? Тяжко відповісти. І так, і ні. Бо є речі, які цілком і повністю відбутися не можуть. Вони завеликі, щоб поміститися в події, і надто прекрасні. Вони лише намагаються статися, намацуючи підґрунтя дійсності, чи воно їх витримує. І тут таки відступають, побоюючись втратити свою цілісність у непевному втіленні. А якщо вже надламали свій капітал і розгубили те інше у своїх спробах реалізуватися, то тут таки ревниво забирають свою власність, відкликають її назад, збираються докупи знову, і відтак у нашій біографії лишаються білі плями, запашні стигми, погублені срібні сліди босих ангельських ніг, велетенськими кроками розсіяні по наших днях і ночах, в той час як повна
слави безупинно збільшується, росте і сягає над нами кульмінації, тріумфально перевершуючи захват по захваті. А проте в певному сенсі вона цілою і неподільною вміщується в кожному зі своїх неповноцінних та фрагментарних утілень. Це вступає у дію явище представництва і заміщеного буття. Якась подія може бути малою і вбогою стосовно своїх витоків та власних засобів, але розтягнута з більшою пильністю може відкритися зсередини безконечною і променистою перспективою задля тому, що вище буття прагне знайти в ній своє вираження і раптово в ній зблискує. Тож і будемо збирати ці натяки, ці земні наближення, ці зупинки і етапи на шляхах нашого життя, мов уламки розбитого дзеркала. Будемо збирати по шматочку те, що єдине і неподільне – нашу велику епоху, геніальну епоху нашого життя. Чи в пориві применшення, затероризовані неосяжністю трансценденту, ми часом не занадто обмежили її, поставили під сумнів і похитнули, адже попри всі застереження вона була. Вона була, і ніщо не відбере в нас цієї впевненості, цього світляного посмаку, що досі на язиці, цього холодного вогню на піднебенні, цього зітхання, широкого, мов небо, і свіжого, як ковток чистого ультрамарину. Чи повною мірою підготували ми читача до подальших речей? Чи можемо ризикнути мандрівкою в геніальну епоху? Наше хвилювання передалося читачеві. Ми відчуваємо його знервованість. Попри зовнішнє пожвавлення, нам також тяжко на душі і тривожно на серці. Тож іменем Божим сіли і рушили. Геніальна епоха. Звичайні факти – вишикувані в часі і нанизані, мов на нитку, на його перебіг. Саме там їхні передумови і наслідки, що тісно збиваючись без перерв і просвітів, наступають одні одним на п'яти. Це не може не мати значення в оповідатстві, душі якого є тяглість і спадкоємність. Але що робити з подіями, які не мають у часі власного місця, з подіями, що настали запізно, коли увесь час було вже роздано, розподілено, розібрано, тож вони тепер лишилися на слизькому, непроставлювані, завислі в повітрі, блудні та бездомні? Невже час такий затісний для всього, що стається? Хіба можливо, щоб усі місця в часі були попередньо розпродані? Ми схвильовано біжимо уздовж нескінченного подієвого потягу, готуючись до від'їзду. Господи милий, та невже не існувало тут своєрідного ажіотажу квитків на час? Пане кондукторе, але спокійно. Без надмірної паніки ми залагодимо все потихеньку у власній сфері діяльності. Читач мав би дещо вже чути про паралельні часові пасма у двоколійному часі. Так, існують такі бічні відгалудження, що, правда, трохи нелегальні і проблематичні, але якщо вже перевозиш таку контрабанду, таку наднормальну і непіддатну звичайному порядкуванню подію, то не можна бути і занадто суворим. Тож і спробуймо в одному з моментів історії збочити в таке відгалудження, на глуху колію і пустити неї той нелегальний ряд подій. Тільки без побоювань. Усе трапиться непомітно, читачем навіть не хилитне. Хто зна, можливо, саме вмить, коли ми про це кажемо, нечиста маніпуляція вже позаду, і ми вже виїхали на свою глуху колію. Мати прибігла налякана і міцно обійняла мій крик,
намагаючись накрити його, мов пожежу, і задушити в складках своєї любові. Вона заткала мій рот своїм і кричала разом зі мною. Але я відштовхнув її, вказуючи на вогненний стовп, на золоту балку, що стирчала навскоси в повітрі, мов заноза, і ніяк не давала себе скинути повна блиску і розвихрених палинок, я кричав: «Геть, видери її, вирви геть!» Піч наіндечилася великим кольоровим розписом, намальованим на її чолі, налилася кров'ю, і здавалося, що з конвульсії всіх своїх жил м'язів, з усієї до надриву напруженої анатомії, могла би звільнитися. Моя рука провадила мене, бліда й чужа, волохла мене за собою, заклякла. Звосковіла рука, як великі вотивні долоні, як долоня ангела, піднесена до присяги. Примітка вотивні долоні йдеться швидше за все про вотуми, ритуально-символічні прикраси, у формі долонь, що вішується на костельних вівтарях у знак подяки за зцілення. Був кінець зими, дні стояли в калюжах та спалахах із піднебінням, забитим вогнем і перцем. Лискучі ножі країли медову масу дня на срібні скипки та на призми, що в розрізі повнилися кольорами і коріннями прянощів. Але циферблат полудня зосереджував у своєму звуженому просторі весь блиск тих днів і показував усі палахи та вогнисті години. О такій порі, неспроможний помістити в собі весь жар, день облущувався листками срібної бляхи. Хрусткою фольгою і шар за шаром оголював свій налитий блиском стрижень, іначе цього було замало, диміли комини, клубочилася блискуча пара, і кожна мить вибухала великим злетом ангелів, бурою крил, що їх невситно полинало небо, і далі відкрите для нових і нових вибухів. Його просвітлені башти злітали вгору білими султанами, далекі фортечки розгорталися тихими віялами вибухової хвилі під осяйною канонадою незримої артилерії. Вікно кімнати до краю налите небом без кінця набрякало тими злетами і переливалося фіранками, які, пломеніючи та курячись у вогні, стікали золотими тінями і тремтінням повітряних шарів. На килимі лежав навскісний, розпалений, накритий блискучими хвилями чотирикутник, що не міг відірватися від підлоги. Цей вогняний стовп вразив мене до глибини. Я стояв ніби вречений, на розкрячених ногах, і зміненим голосом окладав його чужими твердими прохльонами. За порогом у передпокої стояли родичі, сусіди, виряджені тітки, знічені, перелякані і заламаними руками. Вони підходили навшпиньки і відступали, сповнені цікавості, зазирали крізь двері. А я кричав: «Бачите?» – кричав я до матері і брата. «Я завжди казав, що все затамоване, ув'язнене нудьгою, не випущене на волю. А тепер ліж дивіться, який виплеск, який розквіт, яка блаженність!» «Прокиньтеся!» – закликав я. «Покваптесь мені на поміч!» Я плакав від щастя та безсилля. «Я ж не можу сам один подолати цей виплеск, я не можу охопити цей потоп, як мені самому відповісти на мільйон осяйних запитань, якими мене затоплює Бог?» І через те, що вони мовчали, я кричав у гніві: «Кваптеся, набирайте повні відра цього надміру, нагромаджуйте запаси». Але ніхто не міг мене виручити. Всі стояли безпорадно
і, озираючись, заткували за спини сусідів. Тоді я зрозумів, що робити, і повний запалу став витягати з шаф старі фоліанти, записані й пошматовані облікові книги батька, і жбурляти їх на підлогу під той вогняний стовп, який палахкотів у повітрі. Паперу для мене вже аж не могло настачити. Брат і мати прибігали з усе новими пачками старих газет і листків і стосами кидали їх на долівку. А я сидів перед усіх тих паперів, засліплений блиском, з очима сповненими вибухів, ракет, кольорів, і малював. Я малював у поспіху та паніці, косо-криво, поверх задрукованих і записаних сторінок. Мої кольорові олівці так і літали в натхненні по колонках нечитабельних текстів, бігли геніальними завитками і карколомними зигзагами, зненацька зв'язуючись з ангарами візій, ребуси світлистих осяянь і знову розплутуючись у порожні та сліпі блискавиці, що шукали стежок натхнення. Оці просвітлені малюнки, що виростали наче з-під чужої руки, о прозористе кольорів і тіней, як часто й досі, по стількох роках я знаходжу їх у вісні, на споді старих шухляд лискучими і свіжими, ніби ранок, просяклими першою росою дня фігури, пейзажі, обличчя. Оці відтінки блакиті, що заморожували дихання запорою страху. О, зеленіші за здивування відтінки зелені. О, прелюди і цвірчання кольорів, щойно передчутих, щойно покликаних назвати себе самих. Чому тоді я розтринькав їх у надмірній безтурботності з такою недоречною легковажністю? Чому дозволяв сусідам, перекидаючи, нищити всі ті стоси малюнків? Вони забирали їх цілими оберемками. До яких лиш домів не заблукали, по яких смітниках не розлазилися вони у той час? Аделя обклеїла ними стіни кухні, і та стала просвітлена кольоровою, так, наче вночі за вікном нападало снігу. Те малювання було сповнене жорстокості, прикрих несподіванок і напастей. Коли я сидів напнутий, мов лук, нерухомий і принишклий на чатах, а навколо мене в сонці яскраво палахкотіли папери, вистачало, щоб малюнок, пришпилений моїм олівцем, учинив найменший натяк на втечу. Моя рука вся засмикана новими рефлексами і відрухами, відразу ж кидалась на нього з котячою злістю і, ставши чужою, хижою, здичавілою, блискавично загризала дивака, який щойно намагався вирватися з-під олівця. І лише тоді вона знову опускалася над папером, коли мертві непорушні рештки розкладали на поверхні зошита, мов у гербарії, свою фантастичну барвисту анатомію. То було вбивче полювання, боротьба не на життя, а на смерть. Хто б відрізнив у ній нападника від напастованого в цьому клубку, що бризкав люттю, у сплетінні, переповненому вищі?